Да, включить микрофон. Шановні депутати, шановні колеги, шановний Олексій Павлович, 7-8 квітня у стінах ратуші фахівці Інституту політичної освіти проводили навчання депутатів міської ради. Їх метою в першу чергу було донести до нас з вами, колеги, що саме ми, як представницький орган, є ключовим в системі місцевого самоврядування. Валерій, дайте розказатися. Підкреслюю, не мер, а ми з вами, депутати Чернівецької ради. Саме ми визначаємо пріоритети розвитку міста, контролюємо роботу усіх виконавчих органів, приймаємо участь у їх формуванні, обираємо заступників міського голови, обираємо виконком, визначаємо ключові напрямки розподілу бюджетних коштів і багато-багато іншого. Ще раз наголошую, не мер, а ми. Згідно закону, нам передані значні владні повноваження, але і на нас лежить велика відповідальність. Від нашої спільної, злагодженої роботи залежить подальша доля нашого міста. Будь ласка, зрозумійте це. Ми повинні об'єднатися заради громади. Нас усіх, як і мера, обрала громада. Кожен з нас, як і мер, має рівне право голосу в цій сесійній залі. Та попри декларації принципів демократії, Олексій Павлович вирішив погратися у тирана. Міський голова не погоджувався з рішенням депутатів стосовно кількісного складу виконкому. Не бажав вносити до складу представників фракцій, штучно створював конфлікт між мером та депутатським корпусом. Витував наші з вами рішення. Що це як не прояви царських амбіцій? Чому ви, Олексій Павлович, не бажаєте об'єднуватися з депутатами? Шановні колеги, завдяки нашій з вами наполегливості та принциповості, бажанню змінити місто на краще та бажанню розділити міру відповідальності ми досягли того, що Олексій Павлович погодився із кількісним складом членів виконавчого комітету і з тим, що в його складі повинні бути по два представники усіх партій, представлених в Раді. Але хіба є це кінцевою нашою метою? Переконаний, що ні. Адже ми повинні піти далі і нарешті спільно навести лад в Чернівцях. Те, що останні два роки відбувається в нашому місті, це не просто безгосподарність і безвідповідальність, це злочин. Я заявляю це відповідально. Невикористані кошти 2014-2015 років, невикористання бюджету вже в цьому році свідчить про те, що команда нинішнього мера не спроможна продуктивно керувати. Усе просто. Риба гніє з голови. Якщо хтось не знає, нагадаю, що коли Олексій Павлович був керівником комунального підприємства міста Бут, міський бюджет втратив біля 2 мільйонів гривень. Була відкрита кримінальна справа, і тільки завдяки Майдану він і його покровителі уникли покарання. Хочеться вірити, що кожен злочин буде покараний, якщо не громадським судом, то тоді судом Всевишнього. Впевнений, що історія нас розсудить. Але зараз відбувається реванш, і люди, які раніше були причетні до зловживань, розбазарювання земель та коштів, мільйонних розкраданнях на Калинівському ринку та місті, знову дорвалися до влади. І це не тільки в Чернівцях. Шановні колеги, те, що копка політичних авантюристів, злодіїв і далі намагається грабувати наше місто, це вже лежить і на вашій колегі совісті. І закривати на це очі ми не маємо права. Цьому необхідно поставити край. Хочу ще раз наполягти, ми всі маємо рівні права, як депутати, так і міський голова. Маємо по одному голосу, і тільки мер має право вето. Право призупиняти незаконні рішення, саме незаконні рішення. Але Олексій Павлович організував та очолив політичні переслідування. Сам приймає незаконні рішення, ветує депутатські рішення. Заявляю, усі вето, які він накладав, призупиняв дії рішення депутатів, як і деякі незаконні рішення свого кишенькового виконавчого комітету, він програв у суді. Усі. Уявіть собі, усі рішення. Про що це свідчить? Про те, що для них закон не писан. Чхати вони хотіли на закон. Шановний Олексій Павлович, закликаю вас зупинитися. Вчіть закони і зрозумійте. Основна наша мета – це не задоволення чиїхось власних амбіцій, а спільна робота на благо громади заради майбутнього наших дітей. Якщо ви не усвідомлюєте те, що пора поставити край чварам і об'єднатися, тоді вам не місце в кріслі Чернівецького міського голови. Йдемо разом на вибори
І хай громада скаже своє слово. Саме кардинально сама громада кардинально змінить усе. Принаймні, ваш партійний лідер з нульовим рейтингом Арсеній Яценюк вчора, хоч і в останній момент, але зберіг обличчя та подав відставку. Колеги, час диктує нам нові умови та правила гри. Від нас дуже багато що залежить. Саме ми, згідно впливу децентралізації влади, отримали унікальну можливість формувати місцеве самоврядування. Отримали можливість разом з громадою впливати на процес життєдіяльності та повністю зобов'язані змінити правила гри. Зобов'язані забезпечити та захистити права громади. Шановні, ми повинні взяти на себе відповідальність та змінити в першу чергу свою свідомість. Ми з вами влада. Із нас питають, як з влади. Дякую за увагу.